Острів Зміїний, відьма Чорнобаївська, мапа Маріуполя з драмтеатром, який згорів, немовля у шкаралупі яйця. Ці роботи, розповідає їх автор, рельєфна скульптура виконана із дерева. У кожній роботі заховано щось магічне. Ось, скажімо, за нами зображений Маріуполь – це сюжет зруйнованого драмтеатру, де загинуло багато дітей. Але в центрі цього вибуху у мене зображено яєчко. Яєчко тут зустрічається в дуже багатьох роботах. Воно, скоріше, як символ. Символ того відродження, яке буде після зруйнованого. А відьма Чорнобаївська, відьма – це вже була відчасти моя трошки особиста творча фантазія. На виготовлення інсталяції з ракети, розповідає Сергій Дубовик, витратив чимало часу. Ракета – це, власне, точна копія точки У. Я консультувався з нашими бійцями, щоб її відтворити. Робота називається «Фонд кіно». Художниця Надія Берецька каже, для неї Сергій Дубовик відкрився як потужний митець. Я бачу, як він вболіває, як його болить за те, що відбувається в Україні. І ці роботи його в дереві – це просто дуже довготривалі речі. Виставка просто грандіозна. Мені подобається, знаєте, що вона не попсова. Є серед представлених робіт, каже Сергій Дубовик, і літературні персонажі. До прикладу, робота «Той, що греблю рве» і «Русалка» за твором Лесі Українки. Русалка там, яка в мене в столі зображена, і «Той, що греблю рве» – це пов'язані між собою персонажі. «Той, що греблю рве» – це одна з самих перших робіт, яку я почав 24 лютого. 25-го я вже пішов в тероборону, правда, мене туди не взяли в тероборону, тому що мої навики художника явно їм не підійшли. Взяли мою сестру, моя сестра до сих пір знаходиться на фронті, але той, що греблі рве, він якраз символізує той незламний дух, який сміливість наших людей. Саме вони особливо сподобалися студенткам Сергія Дубовика. Серед представлених робіт найбільше привернула увагу Анастасії Глевко робота із назвою «Той, що греблю рве». Каже, Сергій демонстрував студентам, як він її виконував. Ми дивилися, як він виконує, і дійсно дуже заворожуюче, тому що деревина, вона віддає тепло. І дуже цікаво спостерігати за цим, за різьбленням. Експозицію «Зачарована країна» Сергій Дубовик присвятив своїй сестрі. Підтвердження цьому робота «Моя мама – супергерой». Для кожної мами її дитина – супергерой. Зараз маленький син, 6-річний Денис, лишився в бабусі. І мама зараз на фронті тільки для того, щоб її син був щасливий і в безпеці. Переглянути виставку Сергія Дубовика «Зачарована країна» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 9 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.